Поліпшення умов праці, діалог з роботодавцями про підвищення зарплати, оздоровлення та страхування – такий неповний перелік завдань, які ставила перед собою міська організація профспілки металургів та гірників. Викликів дуже багато, і я знаю, що треба над ними працювати. І я вірю в те, що профспілкова організація Криворізька, вона, я скажу, що дуже сильний актив, і ми не будемо просто закривати очі на те, що йде в державі. Ми будемо активно співпрацювати, а якщо не в нас активно не буде соціального діалогу, значить ми будемо тоді робити акції протесту. Підтримка виробництва і трудових колективів – справа не тільки роботодавців. Це завдання і для держави, переконані лідери профспілки. Держава має бути, бо за Конституцією ми правова соціальна держава. А якщо ми соціальна держава, то тут якраз має бути держава, яка має регулювати ці питання. Треба повернутися обличчям до промисловості, зокрема до нашої галузі. І має бути підтримка у всьому світі. Ви знаєте, уряди своїх країн, вони підтримують своїх виробничників. Останні 5 років були непростими для підприємств гірничодобувної сфери. Шахтарі Кривбасу почали страйкувати. Ці акції врешті-решт спонукали до більш дієвого переговорного процесу з роботодавцями. Все эти вопросы очень обострены на каждом предприятии. Ну и, конечно, общая задача горкома – объединить это все, чтобы в правильном цивилизованном русле использовать и решить вопрос именно для трудових колективів, для чоловіка труда. Активна боротьба профспілок за права людей дала позитивні результати на рівні держави. Були повернуті пенсійні пільги робітникам, які працюють на важкому виробництві. Це списки номер 1 та номер 2. Были протестные акции, были сложные переговоры, но вместе с городским комитетом, центральным комитетом профсоюза металлургов горняков Украины нам удалось прийти к хорошему социальному диалогу. На мой взгляд, самая важная задача именно городской организации – это обеспечивать солидарную поддержку всем первичным организациям. И вот в ходе такой солидарной поддержки добились возврата в списке 1 и 2, дающих право на льготную пенсию. Конференції звучали пропозиції з покращення організаційної роботи. Серед важливого – більш широке залучення молоді до керівництва профспілкою. Саме молодь буде подальшому виконувати профспілкові всі обов'язки. Хотілося б зауважити те, що, на жаль, не всі керівники профспілкові допускають молодь до управління профспілкою, але я маю надію, що в майбутньому ця ситуація зміниться на краще. Делегати конференції ухвалили звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. Вимагають залучити професійні спілки до розробки проекту нового трудового кодексу, створити умови для широкого обговорення цього процесу, аби уникнути звуження прав та гарантій найманих працівників. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.